А як бути з відчуттям провини, коли, наприклад, випадає якась відпустка, і людина просто їде тут, в Україні, для прикладу, в Карпати, щоб на якийсь тиждень перепочити, розуміючи при тому, що десь проливається кров, і за те, щоб вона могла так вільно відпочивати і насолоджуватися горами і сонечком, хтось помирає? Часто запитання ставлять, і я багато знаю родичів наших хлопців, які воюють, а вони десь знаходяться, чи в Європі, чи, як ви сказали, поїхали на відпочинок, і можуть голосно сміятися, і пити кавку, і не чути ніяких сирен, бо там ніколи сирени не звучали в тих. Але я завжди говорю, ради чого йде війна, ради чого люди гинуть, ради миру. Відпочинок – це частина миру. Сміх – це частина миру. Задоволення від... – це частина миру. І якщо жінка дзвонить до свого чоловіка, вона не ділиться своїм страхом. Вона не ділиться своєю замученою долею. Вона не ділиться те, що вона ніколи не відпочивала, і вона вже не знає, що робити з дитиною. Як ви думаєте, який у нього настрій буде там? А ніякий. Ніякий. Це, ніяк... це якось бойовий дух не піднімає, ні? Ні, абсолютно. Тому використовуйте там, де можна відпочити, це де йде на користь. В кінці кінців ви повинні прийняти тих, хто замучений, хто страждає війною, на себе. І якщо ви самі психічно неврівноважені, тому що постійно знаходяться в тривогах, без відпочинку і так далі, то запитання, кого лікувати, якщо там розвинеться ПТСР, і його, і вас? Тому турбуйтеся. Пам'ятаєте, звична річ для нас, коли ми літали? Не дочекаюсь, коли я почну літати, слухайте. Я ж там проїжджаю мимо жулян, скільки на них дивлюся, я їх уже кляв. Тому що в мирний час читав багато лекцій, літав по країні, думаю, боже, знов треба летіти. А тепер я так дивлюсь, думаю, коли я вже полечу? Коли той літачок і той гелікоптер, який запускає Сікорський, стане реальністю? Я завжди говорю ту банальну і просту річ. Розумієте, той, хто літав в літаках, пам'ятає її. Якщо випаде киснева маска, одінь її на себе, а потім на дитину. Вона парадоксальна з біологічної точки зору захистити своє майбутнє. Дитину основне спасти, але якщо ти безпорадний, дорослий, ти будеш безпорадний і для себе, і своєї дитини. Це та ж сама ситуація. Забезпеч своє ментальне здоров'я, тому що це в твоїх силах. Ти можеш відпочити, і ти можеш проводити той час, який дасть тобі енергетику, яку ти переліш поки що дистанційно, а потім приймеш на себе той, хто втомився, хто прийшов з ротації і тому подібне. Тому не виховуйте, прикушуйте своє відчуття провини і так далі. Ще раз потрібно. Нам потрібні ті люди, які сміються, радісні. В кінці кінців все це рухається до одного, до миру. Ви можете уявити, що війна завершилася, і 35 мільйонів людей глибоко травмованих, це, правда, окрема тема, колективна травма, але які знаходяться в ментальному розладі, тому що не відпочивали, постійно в стресі було. Ну так не може бути. Не може бути. Все одно, ще раз говорю, це все йде раді того, щоб була процвітаюча, мирна, цікава для всіх країн.